розмови про сумську журналістику і сучасну українську літературу із найкращим сищиком імперії, який, щоправда, пішов на службу приватному капіталу. От тільки сищик – персонаж літературний, а той, хто його вигадав, цілком реальний. Щоправда, останнім часом він не злегка бородатий, але тим не менше цілком впізнаваний, данкурівсько приписаний, я б так сказала, і у тій же газеті часто-густо нами прочитуваний, і зветься він Владислав Івченко. Владе, вітаю! Доброго дня! І як воно у бороді серед літа? Скажи мені, не дуже жарко? Ні, це вже моє не перше літо з бородою, то дуже комфортно, я звик. І комфортно себе почуваєш? Дуже комфортно себе почуваю, да, борода, вона взимку в ній не холодна, влітку не влітку жарко, нормально. А влітку ж таки жарко. Нормально, все. Ну, повірим тобі не слово, бо у мене точно бороди немає, тобто не можу перевірити. От Іван Карпович Підіпригора, оце такий фоліантик, ще один про нього вийшов, і тут записані Владом Івченком історії, які він розкручував, розслідував там і так далі. Звідки взагалі взявся такий персонаж, як сищик царської охранки? Ну, це така трохи довга історія. Колись я познайомився з письменником Юрою Камаєвим, який живе в Кременці Тернопільської області. От ми там деякий час спілкувалися, ну, в інтернеті, і якось у мене виникла ідея спробувати написати щось у співавторстві. Ну, просто цікаво стало, як от. І я запропонував йому, він погодився. І ми там, як так, домовилися про те, як ми будемо це робити. Там, ну, мови були прості, що я починав оповідання, дописував його приблизно до половини, надсилав йому, він так само робив. Зі свого боку, да, і він мусив продовжити моє оповідання, да, там, считати ті закладені там сюжетні якісь лінії, ходи, персонажі і так далі. І я змушений був його, ну це як от в футболі, да, там пас, і там я даю пас, він мусить забити, і він дає пас, я мушу забити. І ми так почали працювати, і от... І насобивали 12 історій у першу книжку. І в одному з перших, ну, одним із таких етих, там виявився такий персонаж, Юра його запропонував, він не мав ще ні ім'я, ні історії, нічого, просто що це от філер, тобто співробітник зовнішнього відділення. Да, охоронного відділення, та людина, яка ходить там по вулицям і слідкує там за ворогами режиму. От. І ось це така людина без імені, без нічого. І, ну, але мені здалося, і Юрі сподобалося, і головне, що ми вивішували цю історію в інтернеті, і читачам теж сподобалося, і хтось сказав, я б прочитав про цього персонажа цілу книгу. Ну, ми якось схопилися, тим більше, що інші історії, які ми почали писати, нам якось не пішли, і ми вирішили зосередитися саме на цьому. Да. Я б вигадав йому ім'я, Іван Карпович, так звали мого прадіда, і, ну, і коли я конструював персонаж, то там досить багато з того, що я чув про прадіда, ну, увійшло сюди. Він теж був такий, ну, з села, але там служив у царській гвардії, був кінним гвардейцем і так далі. Там розбирався у конях. І так от поступово він став Іваном Карповичем. Да, я, щоправда, якщо у прадіда мого було прізвище Шаповал, то я якось, ну, вирішив якось таке казацьке, ти довго думаю, вже не пам'ятаю, яким чином, ну, придумав, що Підіпригора, воно мені сподобалося. От. І так появився персонаж, і ми почали вже писати там одна, друга, третя, п'ята історія. От, а портрет з кого малював? Ну, на тебе дуже схожий, мені здається. Ні? Ні. Ну, це взагалі там з портретом вийшла яка історія, що на платниці першої книжки зображений, ну, начебто він, да, але я і Юра були вкрай незгодні з тим, що, ну, він не мусив так виглядати, але видавництво, яке видавало, воно сказало, що, ну, так і все. От. І виявилося, що це якийсь їхній чи охоронець, чи, ну, якийсь співробітник, да, і вони щось, їм здалося, що от він те, що треба. Ну, нам здавалося інакше, але так. Ну і тут на цій книжці там теж є суперокладинка, там теж він зображений, він такий, ну, схематичний. Я взагалі був проти, щоб був якийсь такий усталений
уставлене зображення Карповича. Чому? Тому що, по-перше, мені було цікаво, щоб читачі самі здогадувалися. Я потім зовсім хотів, щоб жодного зображення персонажа не було. По-перше, чому? Бо він сам часто змінюється. Він там приклеює бороди, там, змінює зачіску, там, фарбує волосся, так, конспірується. Тобто якогось такого усталеного канонічного образу, як там, от, як Шерлок Холмс, да, що там ця шляпа, люлька і все, тут немає. Але і друге видавництво казало, що ні, мусить бути якийсь персонаж, і вони от намалювали і самого Івана Карповича, от, ну, таким, ну, теж більш-менш схематично, от, і там його друга, графа Сикомаєвського, який начебто записував всі ці історії, і вони там на суперкладинці їх зобразили. Я трошки зрозуміла, розумієш, звідки оці такі сільські нюанси взялися? Ну, це від прадіда, я так розуміла. Звідки ти це все знаєш, а як ти все це? Там від правильного поїдання борщу і як найкраще від нього отримати насолоду і задоволення, до того, як там сіно складають. Якісь от такі сільські моменти, яких, наприклад, ну, я от тебе ніяк не очікувала. Ну, дивися, я ж як... Це ти чи Камаєв, чи хто це був? Ну, в цій книжці це ж виключно я, в тій книжці був Камаєв. Ну, по-перше, да, Юра живе, це Кременець, це невеличке місто, там, здається, 20 чи 25 тисяч населення, да? От воно мальовниче все, ну, але це по-перше. По-друге, я, як і там більшість сумчан, це містяни в першому поколінні, да? Тобто у мене там по мамі з села, да, і по тато теж, да. Тому якось, ну, це життя, там я в дитинстві багато разів бував в селі, відчувається. Ну, що розповідали бабуля, тобто це, ну, тема така мені знайома, да. А я як, ну, як намагаюся писати про те, про що знаю. Да? Тому мене часто питали, чому він, ну, Іван Карпович простолюдин, да? Посполитий, чому він не дворянин, там, не якийсь там граф чи ще щось таке. Да? Я казав, тому що я не знаю про життя графів того часу. Да? І мені важко його зобразити, як він думав, що йому сподобалося, там, його світогляд і так далі. Тоді як світогляд такого, ну, такого сільського хлопця, який там попав на службу, потім мені значно більш зрозуміли. Така сільська, але дуже мудра людина, дуже, да, мудра. І тому він от такий вийшов, да, бо треба писати про те, що знаєш. Да. Не розраховувати, що фантазія чи вигадка якась зможе нівелювати всі твої незнання теми. Тому знаєш про сільське життя більш-менш. От я і написав про це. Дуже цікавий персонаж. Але я не очікувала від тебе такої колоритної української мови. Ну, не знаю, я Влада Івченка для себе відкрила от ще з цією книжкою. Частіше я читаю те, що ти дописуєш у Данкорі. Звичайно, це твоя основна робота. І ну, всі Суми знають Влада Івченка за публікаціями у Данкорі. Коли я відкрила Івана Карповича і почитала його очима, подивилась на світ, почитала, як він говорить, знову ж таки, думаю, ну невже ж це писав Влад Івченко? Тоді знайшла там ще така цікава є історія про те, як він записує усі свої історії ці і каже, що от розповісти я можу класно, але тоді читати дуже нудно, якщо запишу раптом їх. То є такі прийоми, коли звертаються до людей, у яких є літературний дар, і вони обробляють. Думаю, може, Влад Івченко до когось звертався з таким літературним даром в українській мові, щоб якусь обробку робили таку дуже цікаву. То звертався чи не звертався Влад Івченко? Ні, не звертався. Ну, тобто була там якась редактора, але мій редактор видавництва Сашко Стукало, він, ну, казав, що там, в принципі, втручання було мінімальним. Да, там інколи траплялися якісь русизми. От, а так взагалі, ну, і просто... Там і русизми колоритні дуже. Ні, ну, там частина русизмів була, ну, залишена, бо це, ну, от такою мовою він розмовляв. Да? Людина, він там служив в армії, потім служив у охоронному відділенні, де там російська мова і там була, ну, головною, тому він не міг розмовляти там чистою бездомішок українською мовою. Тому так. Ну і плюс я взірувався, там я намагався читати там українську літературу того періоду, щоб, ну, відчути цей язик і
розмовляти, ну, щоб Іван Карпич розмовляв по-людськи. Да, бо особливості сам... розмовної мови того періоду. Да, бо найгірше, коли людина розмовляє якоюсь такою чи картонною мовою, чи ну, якоюсь неживою мовою. І ти ж стукали мій редактор, він казав, що діалог, а в книгі багато діалогів, да, і що ти коли читаєш, ти розумієш, що люди так розмовляють. Да, тобто не виникає питань, чого люди розмовляють. І там було багато гри, бо Іван Карпич, як людина без освіти, він часто не міг ну, вживати якихось слів, які я, наприклад, як автор міг би вживати. Да? І він, якщо за якесь там слово перечіплявся, да, то, там, ну, і, то він завжди там розпитував, що це за слово, що це означає. Да? І ну, це теж була така гра, і, яка дозволяла ну, відчути ну, симпатію до героя, да, який не встидається там, казати, що я чогось не знаю, да, бо багато чого не знаю, але готовий вчитися. Це теж а часто він ще й дурником прикидається зумисно. Часто так, часто він. Ну, в другій книзі менше, бо тут уже він сам собі господар, а в першій книзі да, це таке, як захисна форма взаємодії з такою ієрархічною структурою. Він там часто, ну якщо перед начальством потрібно мати вид дуракувати, да, щоб не було питань, да, і начальство себе відчувало, то там він так і вчиняє. Перша книжка вийшла про Івана Карповича у авторстві співавторстві з Камаєвим, а друга – це тільки твоє. Чого розділились? Не пішло? Чи в тебе поперло навпаки творчість? Ось аж на такий фоліант. Ні, пішло, на 700 з лишнім сторінок. Пішло просто Юра на, ну, такому, на такому етапі свого життя вирішив припинити писати. Да, от взагалі. Не, все, ну, вирішив піти з літератури. Я ну, намагався його переконати, бо він ну, дійсно ну, талановитий письменник, у нього кілька дуже хороших книжок, і ну, мені здавалося, що, ну, і здається досі, що це втрата. Я сподіваюся, що для української літератури, я сподіваюся, що він якось повернеться, але от вийшло так, що він пішов, а я кидати ну, не захотів, бо і герой мені подобався, і вже були ну, наработки на оцю на другу книгу. Да, я, тобто, спочатку я чекав, що Юра таки повернеться, і там я писав свої частини оповідань, надсилав йому, але я не дивився, він сказав, що Влад, все, я виходжу з гри. От, і я кажу, Юра, ну тебе буду продовжувати. Він окей, звісно, продовжую. І так, далі ти паси посилав сам собі. Да, і далі я паси посилав сам собі, і да, і це ну, така смішна історія, що книгу, яку я написав сам, вийшла там втричі товше, чим ту, що ми написали вдвох. Да, і ну, він дійсно він був такий, він ми по психотипу досить різні, да, він такий вдумливий, стриманий, ну такий педантичний, і він часто мою там якусь там уяву і мої там поползновення такі стримував. От. А тут уже Юри не стали, і тут уже я цей дав собі волю, яка вилилася в такий том. Слухай, ну написаного в тебе багато, а видана це третя книжка, так? Чому тільки третя? Ну, тому що, ну як, є кілька версій, чому так. Ну, я вважаю так, що, по-перше, видавці дуже не хочуть беруться за, ну, за новачків. Да? Тобто, поки ти не, ну, не створиш собі якесь ім'я, щоб тебе знали, щоб там це, тобто, всі мої намагання надсилати якісь там тексти у видавництво, вони стикалися з тим, що видавництво навіть не відповідали ні. Да, тобто, ну, взагалі, це було таке послання в порожнечу, і не знаю, скільки б це, як довго б це тривало, да, але от книжка, яку ми написали з Юрою, що я відправив її на конкурс «Карнації слова», там вона виграла третю премію, і там до нас підійшли видавці, да, бо для них це вже означало, що це не просто приходить емейл від невідомо від кого, да, а тут там був якийсь відбір, були там експерти, яким книга сподобалася, да, і вони порадили. Це вже був ну, якийсь такий, як там. Ти вже тепер оселився, там у «Коронації слова». Да, клеймо якості. Ось. І, у тебе вже два клейма і золотий пістоль, я так розумію. Та не більше, здається. То там, здається, у мене два дипломи, третя премія, і це спеціальна відзнака. І от в четверг теж запросили мене туди, що, мабуть, теж я виграв, ще не знаю, що саме. А що ти надсилав? Що ти надсилав? Я надсилав роман «Поничі» свій. Він такий пригодницький, мабуть, можна назвати, такий жанр
ну, частково альтернативна історія, частково детективний. От, я його написав минулого року, ну, він так мені подобається там. Для нього мені довелося вигадувати таку староукраїнську розмовну мову, там десь такого 17 століття, вона дуже забрала в мене багато часу і зусиль, але для роману вона була потрібна. Да. І я от сподіваюся, що завдяки і цьому він щось там, ну я ще не знаю, що саме виграв, щось виграв, там просто на коронації там вони запрошують ті, хто переміг, але що саме там, чи диплом, чи премію, вже оголошують безпосередньо, ну, на церемонії вручення, тому з чим все саме не знаю. Але от конкурс – це, ну, така можливість, да, що підійти до, ну, щоб видавці помітили. Да. Зрозуміло, зараз, коли є вже одна книжка, друга, ну, тобто є серія, там восени вийде ще. Є доробок, там таке, що видавати, ну, видавати зараз, можна. Зараз же легше, да. Зараз, якщо, наприклад, я там розсилаю якийсь текст, то видавці принаймні відповідають, що, ну, там вибачте, там, це нам не підходить. Це, тобто, типу, Владимченко вже звучить? Ну, більш, ну, не знаю, як звучить, але більш-менш відомий. Да? Тобто, вони розуміють, хто це, що це і, ну, як то. Тобто, хоч якесь спілкування, навіть якщо воно не закінчується там підписаним договором про видання, але це вже якесь спілкування. І, ну, мені здається, що далі буде легше, да? Далі з'являться ще книги, ще, і, ну, тоді вже потроху ця А з'являться крига. Ще книги, ще. Ти там у себе десь на якомусь сайті, я таке знайшла, що ти про себе сам пишеш, поки почав писати, довго терпів. Да. Ну, я почав писати досить. Десь на четвертому курсі інституту, да, тобто, ну, там багато хто починає писати там 16 років чи якось. От, я... А тобто ти вважаєш, що запізно? Ні, не запізно. Я вважаю, що вчасно. Да. Коли, коли дозрів, то тоді і почав писати. І, ну, є люди ж талановиті, які одразу пишуть там дуже хороші книжки. Да. У мене я одразу писав книжки не дуже хороші, да, і був якийсь там шлях, коли я. Ну, як мені здається, покращував якість і прийшов. Тобто ти вважаєш, що із-за того всього напрацьованого, що в тебе є, не все гідне того, щоб бути надрукованим? Ні, звісно, не все, бо ну, я пишу то багато. І, ну, і тоді це був такий як період навчання, такої практики, да, і коли я набивав руку. І от, ну, якщо з оповіданнями там мені подобаються і ті оповідання, які я писав спочатку, да, там ранішні оповідання, вони хороші, то, ну, з романами десь я тільки, мабуть, що на четвертому романі я вже можу сказати, що це більш-менш хороший роман. Да, а там те, що я з цього починаю, вони зараз мені не подобаються, я навіть не хочу їх там якось переробляти чи що, бо, ну, розумію, що вони. Ну, це була українська мова чи російська? Бо в українській ти теж практикувався і різ. Ні, російська. Російська була, я ж, це значить, десь до 98-го, наприкінці 98-го я почав писати, і от до 2004-го я писав виключно російською. Потім з 2004-го я почав намагатися писати українською, і десь до 2007-го я писав частково і російською, і українською. Да? Але потім зрозумів, що це дуже складно для мозку, да, бо він налаштовується як якийсь чи приймач, я не знаю, він налаштовується на якусь хвилю і перемикатися важко. Да, і я вирішив, що все, пишу лише українською. А якщо мені, ну, здається, що там цікаво, ну, тобто я намагаюся всі там оповідання, я всі перекладаю потім російською, да, ну, частково романи теж, да, тобто, якщо я там. Якось у мене є надія, що це може зацікавити російського видавця, то я перекладаю на російську, але, ну, вже з написаного українською. Слухай, а чого ж терпів? Ну, це така, це жарт. Я не так, що терпів, ну, от все, як кожен плод мусить достигнути. Да? От, на якомусь етапі я почав писати і почав. Як часто ти зависаєш у соцмережах і взагалі, ну, от, у той жанр форумів, чатів і всього останнього? Ти багато часу на це витрачаєш? Чи тебе воно не вистачає? На жаль, багато. Я все все збираюся себе в цьому категорично обмежити, бо, ну, особливо
зараз трохи менше, але коли там були події там, на Майдані і таке інше, то, да, то там бувало так, що там я просиджував там, по 12-15 годин, там, читаючи новості, всі, там, соцмережі і так далі. І як? Ні, читати новини – це інше. Ні, це те ж саме. Це те ж саме. Мені здається, що це ж саме, бо ну, зараз, якщо ти виходиш в Фейсбук, то ти читаєш новини, да? Бо там всі постять якісь, ну, окрім там якихось дописів, які не стосуються там актуальних подій, там це ну, все одно купа там щось там те. І це забирає багато часу, і там бували такі дні, що за цілий день от я нічого не написав за день, да? Я ввечері сижу такий, як витиснути лімон, ну, настрій немає, все, і караю себе, картаю себе за те, я там все думаю, наступного дня не залажу в інтернет, все, і, ну, на жаль, часто зриваюся, от, але я розумію, що... А тоді приходиш на роботу, твоя журналістська діяльність – це новини. Воно шкодить і роботі, насправді, бо, ну, воно просто, ти витрачаєш час, досить як контрпродуктивна, да? Тобто замість того, щоб там написати якусь новину чи написати там сторінку іншого другого романа, ти читаєш ці нескінчені новини, да, з яких мало що зрозуміло, там і якісь суперечки і так далі. Ну, от, то, і для мене там я читав, була така збірка інтерв'ю з різними письменниками, європейськими, американськими, да, і я от зрозумів, ну, побачив, що більшість з них каже, що вони навмисно шкодять у своїх ноутбуках роутер, щоб вони не ловили Wi-Fi, да, тому що вони кажуть, що якщо є Wi-Fi, ти в інтернеті і все. Письменники загинули. Да, да. І я, ну, я поки що не дійшов до такого, щоб зламати цей Wi-Fi, ліквідувати, да, але от, ну, над обмеженням свого перебування в соцмережах я думаю і думаю, що якось вдасться мені це зробити. Обмеженням перебування в журналістиці, ти думав чи не думав? Тобто хочеться тобі перейти от, якраз тільки на написання романів? Ти письменник і все, чи журналістика – це невід'ємна твоя частина? Ну, насправді вже майже рік, ну не рік, але от у серпні буде рік, як я так майже відійшов від журналістики, да? Тобто я там один день на тиждень якби, працюю журналістом, да, а всі інші дні. Це мені допомогло, там, я минулого року отримав літературну стипендію, і вона мені якось дозволяла. Дріна Тахметова? Так, від фонду розвиток України. От, планую податися цього року, да, якщо це, то, ну, насправді це моя мрія, ну, бути професійним письменником. Слухай, да. А премію цю ти, стипендію цю ти отримав на написання третьої книжки про Івана Карповича. Да, вона так буде називатися «Стовп самодержавства на Великій війні». Так. Так, а коли вона вийде друком уже? Вже можна про це говорити? Так, да, можна. Вона написана. Зараз там, ну, вона в видавництві там з нею працюють. І я сподіваюся, що вона встигне вийти до Львівського форуму у вересні. От. Якщо не встигне до Львівського форуму, ну, восени вона вийде точно. Да. Тобто вона написана, вона, ну, все готово, і там як видавництво вже, як вони встигнуть її надрукувати чи не встигнуть. Ти не лінивий письменник? Ну, як, у кожного бувають якісь ці... Ну, західний варіант, одна книга в рік. Ну, я пишу більше, насправді. О, та ти зовсім не лінивий письменник. Я пишу, ну... А якщо ще по такій книзі в рік? Це, знаєш, просто тут ситуація в тому, що на Заході письменник, який пише одну книгу в рік, ну, це дозволяє йому заробляти більш-менш на життя. Да? В умовах українських гонорарів писати одну книгу на рік, ну, навіть чисто з грошових там міркувань, це замало, да? Тобто треба писати більше. Ну, і я не то, що навіть там ганюся за якимось цей довгим карбованцем, але ну, мені пишеться і пишеться. Я люблю цю справу. Журналістики, Влада Гівченка у сумській журналістиці. От останнім часом на твою адресу часто закидають, що у своїй колонці Влада Івченка часто несе, як от кажуть, знаєш, Остапа понесло в літературні фантазії. І він оцінює реальність сумську, як сам бачить, так оцінює. Вважає це, ну, як от, істина в останній інстанції. Чи не вважає істина в останній інстанції?
статистику? Ні, ну, по-перше, це рубрика називається «Суб'єктивна». Да? Вона одразу каже, що це суб'єктивний мій погляд. Да? З ним можна погоджуватися, можна не погоджуватися, але ну, правила гри такі. Зазвичай ці колонки вони в такому жанрі гротеску або сатири. Да? Тобто я беру якісь там моменти сумської політики, там, з сумського життя, і їх там, чи гіперболізую, чи там, якось, ну, там, перевертаю їх тобто, навпаки. Тобто, ну, завдяки цим літературним прийомам я якби, показую їх під іншим кутом. Да? На жаль, буває іноді, що читачі або сприймаються всерйоз, да, і починають ну, писати, що ти там за це. Да? От. Або якщо там люди прихильники тих там явищ чи ідей, які я висміюю, да, то вони ну, там, починають писати, що це за фігня, що, що за глупості. Ну, але я ж кажу, що мені здається... Я запитувала тільки про те, що ти домислюєш. Ну, домислюю іноді. Ну, це ж гра, тобто якісь... Слухай, але з іншого боку, ну, явно твоя літературна діяльність, вона впливає на журналістську. Коли з'являються такі перли, як от, ну, не вийшло із Мінаєва маршала Жукова, слухай, ну, цей перл мені дуже сподобався. Ну... Тобто, я оцінила. Не знаю, як комусь іншому, можливо, пану Мінаєву чи пану Жуку не сподобалось. Але... Ну, мені здається, що я ж пишу, як я намагаюся у своїх колонках не писати про там, приватних людей. Да? Я пишу про політиків, про владу, да? А зрозуміло, що... Які там, сприймають це приватно. Відношення ну, до політиків, до влади, ну, тут інше. Да? І, ну, у мене більше, як сказати, там, можливості, і я далі можу посунути там, межі дозволеного по відношенню до політика. Тому що політик, якщо ти вирішив стати політиком, будь готовий до критики, будь готовий до сатири, до того, що тебе будуть обговорювати, там, не завжди приємно до тебе якщо і так далі. Якщо ти публічна людина, будь готовий до цієї людина, публічності. То все, ти потрапив. Що тебе надихає на написання романів? Можливо, хто тебе надихає? Ну, романи, ну, завжди є якась ідея. Да? Вона от народжується, от на блискавка так раз. І буває інколи тобто так, що. У тебе завжди є якась ідея. Ну так, так. Ну, просто ідея, вона ж кожна ідея потребує часу. Да? Інколи буває так, що от я там бачу якусь історію, да? Цікаво, то мене зацікавило. Я ну, зазвичай записую. Да? Це може бути ну, різне, це може бути якийсь там сюжетний, це може бути якась людина, якась там, ну щось. Я поступово збирається. І буває так, що інколи є отака історія, є така людина, є така історія, є така людина, і вони зовсім між собою не поєднуються, і якось вони існують, а потім раз, і виникає ідея, і ну, такий кут зору, під яким вони така мозаїка складається. І я, о, думаю, так це ж от можна отак, і все. Да? Інколи буває навпаки, що спочатку є така магістральна ідея роману, а потім уже в процесі ти там вигадуєш персонажів, якісь сюжетні ходи, якісь ці. Ну, ну, це, ну, насправді, це з одного боку важко, бо ну, будь-який роман, це, ну, треба розуміти, що це мінімум там 2-3 місяці дуже такої, ну, напруженої і одноманітної праці, коли ти сидиш за монітором і отак, да. Ну, це чисто але фізично, але швидше. Але ще й мізками працюєш, да. Не тільки але, сидиш за монітором. Так, але тут цікаво, бо цікаво вигадувати, цікаво це доводити, да? Цікаво, що там, ну, там якісь ну, там, сюжетні ходи, коли ти думаєш так, і ти потім розумієш, що ні, то ти вперся в стіну, там якась. Ну, це така гра, якою зрозуміло, що якщо тобі це не подобається, то це там пекельна праця. Да? Це гірше, ніж каторга, не знаю, це як тюрма, галєри. Знаючи, а якщо гонорарів в Україні, то це, мабуть, задоволення. А якщо так, да. Ну я ж кажу, що стати письменником в Україні, якщо ти не любиш писати, ну неможливо, бо і, ну, саме цей кайф от літературної діяльності, це одна з таких працюючих мотивацій, бо всі інші такі трохи бляклі. Слухай, а максимум задоволення від чого ти отримуєш?
От апогеї в чому може бути оцього літературного письменницького задоволення? Ти до чогось прагнеш, що ти маєш написати, виграти, можливо, якийсь конкурс, якусь премію? Що це має бути? Ну, як, для мене, от, якщо я пописав цілий день, да, я просидів там 8 чи 10 годин за комп'ютером, і ввечері я лягаю спати, у мене там болить трохи спина, я такий заморений, і я думаю, класно, оце я оце написав, а завтра я буду туди-туди. Я люблю перед тим, як заснути, ну, думати про те, що я буду писати далі. Да? І я оце з цим, ну, лягаю, і засинаю, і думаю, значить, я піду туди, потім туди, цей герой буде так, цей розвиток так, це сюди, це сюди, це сюди. І засинаю щасливим, і вранці. От. Слухай, а в господарстві для дружини ти безнадійна людина? Ні. Ну, виходить же так, що зараз я дружина працює, а я більше сижу вдома, ну, пишу, да? Поэтому я там, там в плані, там, не знаю, прибирання. Ти хотів, що сказав? Дружина працює, я пишу. Ну, це ж така стереотипна, це ж така, ну, не серйозна робота. Робота — це коли ти там йдеш там в офіс, якийсь там при кроватці, там все, там якісь там сидиш там з 8 там до 5 і все. А так це не робота, а дурю маєшся, да? Що ти прокинувся, коли хочеш, да? Працюєш скільки хочеш, тебе ніхто не підганяє, ніхто не це, ти можеш і взагалі нічого не написати. Я розумію, чого ця книжка вийшла така товстелезна і така велика. Ось, захопився. Дружино, подивися, де моя робота, я все захопився. Це сам написав, я все це зробив. Дякувати Богові, дружина розуміє. Вона перша читає? Так, ну, зазвичай так. Вона перший читач і критик. От, і там я вже... Строгий критик. Строгий. Я вважаю, що інколи занадто строгий, ну вже що є. Переписуєш часто? Перечитуєш, переписуєш, щось не подобається? Ну, так, буває. Буває, що, ну, інколи сам розумієш, що щось, ну, не те, інколи там, ну, коли там люди, які почитали, там, ну, перед тим, ну, зрозуміло, що книжка вийшла, ти вже нічого не перепишеш, а там в процесі є якісь зауваження, є якісь сіті. Я, ну, взагалі-то відкритий до критики, да? Тобто я завжди намагаюся, щоб побільше людей до того, як книга вийде, прочитали. Да? Ну, тих людей, від кого я знаю, що, ну, от, там будуть якісь конструктивні зауваження, я їх, ну, вислуховую. І... Але, ну, часто буває так, що от люди кажуть, краще зробити так, але якщо я бачу, що, ну, тобто я не погоджуюся, то кажу, ні, я, от, буде так, Я бачу, бо я відповідаю за книжку, я автор, і тому, якщо я вважаю, що так правильно, то буде так, як я вважаю. Влад, у 2008 році, здається, вийшла перша книжка, другим Влад Івченко об'єднує, да, Україну. Чи 2008, так? Чи 2009, да. Здається, в 2008, ну, якщо мені пам'ять не зраджує. Це пророча книжка була? Ну, насправді, як ми бачимо, вона не пророча в тому сенсі, що Україну я не об'єднав. Ну, мабуть, мало примірників було. Тисяча примірників усього на все. Не змогли об'єднати, ну, Україну. Вона пророча в тому сенсі, що я відчував, що проблема є. Да? Ну, і я відчував її тому, що сам же я був, ну, спочатку російськомовним, да, потім україномовним. І це. І я завжди був налаштований на те, що, ну, мені здавалося, що і книга була, ну, вона була присвячена тому, що не треба сперечатися, якою мовою розмовляти, треба вивчити обидві. Да. І я казав, що найбільше задоволення від книги отримає той читач, який знає обидві мови. Да? Тобто, якщо ти знаєш лише українську, ти не зможеш там сприймати російські оповідання, які там були, і навпаки. Да? І, ну, мені здавалося, що я знав, напевне, що вивчити українську чи російську мову легко. Да, якщо ти знаєш українську, ти вивчиш російську і навпаки. Да? І якщо люди не роблять цього, то це їх лінь, чи їх якісь забобони, чи якісь, ну, їх така неконструктивна позиція. Да? І замість того, щоб там кричати про там захист чи російської чи української мови, я думаю, що легше вивчити або ту, точніше і ту, і користуватися нею. Да? І ще кілька бажано. Ну, Чим більше, тим краще. Да. Влад, гасло, під яким вийшла ця книжка в 2008 році, Влад Івченко об'єднує Україну, напружтеся і отримайте задоволення. Воно змінилось з того часу? Чи нове якесь вже з'явилось для нових книг? Ні, ви знаєте, ну, я думаю, що воно, ну, постійно, ну, буде актуальним. Тому що
ну, будь-який там, чи текст, чи музика, чи ще щось, воно, ну, мені здається, що воно потребує деяких зусиль для сприйняття. Ну, грубо кажучи, навіть не знаю, що там з'їсти борщ, його треба пожувати. Да? Тобто, і будь-яке, і, ну, можливо, є якісь там, ну, генії, які можуть, що там так на читача натиснути, що без всякої там бажання його чи якось вплинути, але мені здається, що це все ж таки це той же футбол. Да. Я даю пас, і читач, ну, мусить відгукнутися. Да. І тоді гра складається, да, і тоді буде гол, і тоді буде все. Але, на жаль, просто от одне з, ну, те, що мене хвилює от у перебуванні в інтернеті, там воно не вимагає жодних зусиль для сприйняття. Ти просто сидиш і так гортаєш сюжету, і там ходиш і по якимось посиланням, і це, ну, все нівелює, ти як, ну, твого вкладу в цю гру немає. Да? І тому я думаю, що є проблема з тим, що зараз досить багато людей перестало читати книжки, в тому, що книжки читати важче, ніж дивитися телевізор, да? чим сидіти в інтернеті. Да? А книжки, вони потребують того, що ти працював. Ти отримуєш за цю працю задоволення, да? якщо книжка хороша, це безсумнівно. Але людина така по породі своєї істота лінива, да? і якщо може напружуватися, вона не буде напружуватися. Це був Влад Івченко, який мріє об'єднати Україну і каже, що для цього треба напружитись і отримати задоволення. На все добре, до наступної кавової зустрічі. Ти женити збираєшся Івана Карповича чи ні? Ні, він такий же ж... Холостяк? Да, ну, Загартований холостяк. Насправді, да, це була одна з проблем книги, що я спочатку хотів його одружувати, але потім, ну, потім виявлялося, що там в багатьох історіях у нього там з'являються романи, да, і це виглядало б не дуже як, ну, красиво. Він би таким був, виявлявся таким кобілем, да, а мені не хотілося, щоб він таким був. І тому я вирішив залишити його вже таким... Періодично закоханим. Да, періодично закоханим. І, ну, як на мене, це для головного героя такої приходницької книги, це саме те, що треба.